Вітаю, шановні. Попередні серії ми підформили трохи босів, ресурсів, знайшли місце, навіть у двох попередніх серіях. І зараз мені треба на новому місці, бачите по карті усе це синіньке, треба позачищати, ну хоча б частину з нього, під нормальну хату. Я, мабуть, не буду все це записувати, бо воно не дуже цікаво, коли хтось рубає там півгодини камінь та дерева. Я повернусь тоді, зачищу навколо, ну, може, там квадратиків так десь на 40. Скільки мені тут дозволяє серце? Скільки ти мені даси? 40, так? 40 підлоги. Це добре. Давай сюди це гівно скинемо. Угу. Зроблю прохід до дверей. Отак повичищаю. Повернусь. І що? А, станки поставлю. І повернусь тоді за допомогою супер імбової магії під названням монтаж. Ну що ж, магія спрацювала, залишився тільки олень і є місце під застройку. Так, що в мене там є? Так, тут плавиться. Угу. Дерево. Дерево хай ще пиляє. А тут в нас теж плавиться. Добре. І сюди каміння. Це все тут робиться. Добре. Так, в мене є... Угу, місце є. Тепер що робити? Що робити? Треба забудуватися... Так, замок, фундамент. Кам'яна цегла і дошка. Стривай, скільки тут? А, давай, 34. І ось це. Я це можу поставити? Можу. Угу. Так, давай тоді. Ось це. Які проблеми з підключенням? Нічого собі, магія! Давайте нові. Ось такі. Приколяс. А тут це старі. Добре. Нехай. Тож, я не знаю, робити тут вікно? А, давай. А все. Кам'яна цегла. Ну що? Що я можу сказати? Так, це ми тут залишимо. Давай, це сюди. Це сюди. Зараз ми підемо. Так, можна зайве скинути. Скинь за... Ага, а куди? А є куди кидати взагалі? Стривай. Фундамент, екстер'єр, універсальний замок. А де сховище? Ось. 150 дерева. Стій. Дай трохи. 150 дерева. Так, все, забирай назад. Ну, хай такий буде. Це мені... Трой. Це скинемо. Так, все влізло? Добре. Та й це, мабуть, сюди. Серце, щоб похавати, до речі, не завадить.
Є. Похавали. Тепер. Тепер ми робимо... Що ми робимо? Так, це хай палає. Треба забіжати на ринок, узяти коня і поїхати додому. Старого дому. Там забрати все. Так. А звідси я не вийду, то буде стіна. Та на що я перетворився? Боже. До речі, стій. Тільки... Вовки, ведмідь. Так, так і не дали. Ну, окей. Вони перенесли магію на якусь іншу істоту. Або треба крафтити щось, щоб можна було... Так, дай запробігти. А-а-а! Стій! Десь сюди. Стривай. Патруль. Мені зараз не до бійок, мені треба на хату просто збігати. Зараз я спробую взяти коня, щоб його не вбило, бо в мене вже два похоронили. Поки я тут рубав, я бігав, коня шукав собі. Давай. Тікс. Лучник. А де ж? Коня я бачив десь. Ай-яй-яй-яй-я. Де ваш? А, ось вони. Кінь-кінь. Ай-я-я. Ай-я-я-я-я. В тіньочок давай. А, тут був. Так. Що так? Та йди нафіг. Ю-ху! Вкрав коня циганка. Це моє. Пішли в сраку. Та стань ти в тінь. Як і треба, майже білий. Тож, зараз мені треба бігти на цю базу. Стривай, це мені треба повернутися направо. Туди. Ось туди. Так, я пробіжу по прямій. Коротше, я буду робити монтаж, коли що я там... Приїхав, привіз, перевіз. Мабуть, я перевезу і тоді повернуся. Так буде простіше. Нащо вам дивитися, як я туди-сюди мотаюся. Тож, ми, мабуть, поїхали. Йо-хоу! Побачимось, коли я все перевезу. Куди я їду, я... Не знаю. Сказав би іншими словами, але не буду. Тривай. Все. Повернусь, як перетягнувся. Продовжуємо нашу магію монтажу. Я на старій базі. Надибав конячку. І зараз у нас буде пекельна розпаковочка бази. Тож ми все знищуємо. Я частину забрав звідси все, що міг. І тепер знищимо те, що тут залишилось. Так, оце поли. Тут нічого вже нема. Залишається тільки це. Всередині щось є. І тут теж. В мене срібло трохи ковбасить. Тож ми тоді робимо так. Викидаємо, викидаємо. Викидай, кажу, викидай. І звідси теж. Забрати я це не можу, мені тупо нема куди покласти. Тому це все викидаємо і розбираємо. Що таке? П'ять хвилин. Заряджений та укріплений. Це? Біг Бадабум. І що? Він більше не мій? Так, він більше не мій. Ну це прикольно.
Якщо хтось прийде та додавить щось своє, то буде його. Але тут нікого нема, бо я граю сам. Тому ми зараз їдемо на базу. Вон там повзає цей. Єгу! Так, треба нам... Так, я все тут розібрав? Схоже, все. Ну, добре. Тоді помчали. Будемо будуватись вже на новій базі. Головне, щоб по дорозі ніхто не прибив. Бо я поки сюди їхав, мене патруль перестрів, потім вовки. Думав, або мене вб'ють, або коня. Бо там ще той здоровань був. Та не лагай, ну я ж їхав тільки що по цій дорозі, боже мій. Так, оці вовки мене трохи кумарили, ну то таке. А отой бичара, інакше його не назовеш. Так мені впиздячив, що я з того коня злетів, я думаю, вони і його вб'ють. Бо вони ж дурні. Так, 150 метрів. Сюди проїдемо. Проїдемо, тільки треба вигорнути. А, знову цей часник клятий. Тож, ми приїхали. Все є. Ми на базі. Ми вдома. Вітаю вас. От камінь знову виріс. Та злізай. Так. Що будемо робити? Розгрузитися треба. Вірно, я кажу? Вірно. Так, сюди ми можемо щось покласти? Так, кістки скинули. Сюди є що? Є. Давай сюди. Теж скинули. Сюди поскидали. Стривай. Та місце було ще? Було. Давай сюди пацюків. Монети нема куди класти, хай тут це буде. Сюди я все скинув. Такого нічого немає. Ну що ж, тоді так, місце в мене є. Це є. До речі, коня також можна поїти, як і раніше. Нам на забудову треба була... Камінь дошки. Камінь дошки, давай, дошки. Є ці, є дошки. І є оці ще дошки. Камінь цей. І я відкладав, тут ще в мене є. Камінь дошки є. Що ми робимо? Я тут, до речі, стриваю, може апнути цей. Серце. Чого тут треба? Мідний злиток. А у мене там щось було. Та понаставляти. Обходь тепер. Та не туди. 10. От бляха-муха. 10 тільки. А у другій? О, є. Нормально. Там і там 200 з чимось. Це добре. Та, боже мій, дай я тебе переставлю, а? Отак от. Щоб він міг пройти. Пробуємо апгрейд. Є. Добре. До 100. Це ми скидаємо, воно тут не потрібно. На фундамент, але нехай зараз не до фундаменту. Так, світанок настане. Треба забудуватися. Давай тут стінами. Я поки що закрию тут стінами. А що заважає?
Що трапилось? Як так? Що таке? Потребую кардо. Я не поклав? Ви серйозно? Фундамент? Камінь есенція крові. Дай мені трохи. І звичайний камінь. Тебе є ще? Дай мені. Я там не поклав? Реально. Тю. Ну, бува. Нічого страшного. Так, цей сюди. І есенцію крові назад. Сюди. Бляха-муха, я з тим сріблом, як дурень, бігаю. О! Фій. Давай оце сюди. Де воно? Оце. Полегшало. Продовжуємо. Зараз тут забудуємо. Розширення буде пізніше. Треба за... Тривай, можна я тут залишу? Ну мені тут подобається так гарно. Тут камінь буде? Мабуть, буде. Зараз знесемо. Ламай його повністю. Є. Що ж, тут ми... До речі, чого я... А що тут? Та що з вами робити, а? Давай нарубаймо. Це є. І це зараз. Трохи підрихтуємо. А, от і добре. Можна було інше, я поки що так накидаю. Потім... Та... Що ти будеш робити? Заважає. Давай, ось так і ось так. Тепер стіни, бо вже світає. Та ви знущаєтесь. Тепер можна? Дякую. Від цього серця. Давай ось так. А я тут, мабуть, вікна і поставлю. Обана! Все! Якась травичка росте. Ну, нехай. Потім. Це можна відрубати. Поки що. Так, це бази там не існує, в мене одна велика база буде, потім розширимось якось. Тепер що ми робимо? Мені потрібно якось це розставити. Так, стривай, я заїжджаю. Прикольно. А ну, стій. Цікаво. Зачем? Закрий. Дякую. Так, якщо я заїжджаю сюди, давай сюди, туди-сюди, потрібно... Стриваєш, ходиш, палери, вікна. Що у нас з вікнами, до речі? Де вони? Трохи є. А ці чудові... Скло, скло. До речі, можна і скло? Давай скло. У мене... Скло, скло. Десь в мене було. Ривай. А, у мене є. Диви скільки. Але я візьму тільки три, мені треба, да? Можна таке. А можна таке. Ну, чи таке. Давай оці. Так, і ось так. Все, скло зробили. Що тут?
Екстер'єри ні, всякі килими, меблі ні, світло потім. Ремесло. Домінування. Це, до речі, змінити свій зовнішній вигляд. Ось вона, тюремна камера, але це окремо вже буде. Сховище. Треба ремесло. Зараз розберемось. Рафінування. Його поставити? Ну, до речі, паперовий прес. Прикольно. Ні-ні-ні, я заїжджаю, мені треба... А де оця дослідження? Ось. Ні, не дослідження. Територія, портал, ні. Та де воно? Я загубив! Дурня, яка... А, її ж прибрали, я ж напряму тепер. Все, я забув. Був камінь, який направляв мене, а тепер я через кнопочку все роблю. Все, забули. То коли заїжджаю, що мені поставити? На переробку, може? Простий верстат, чи нічого не ставити? Давай тоді, може, нічого не буду ставити? Цей шматок залишити? Що тоді? Тоді... А, ресурси, точно. Тривай. Які саме? Ну, дай сюди. Чи може дробильню? Так, відмінити. Так, не то. Давай, дробильню. Можу я ще таку зробити? Чому ні? Точильний камінь в мене був. Зараз. То в мене як гівна його. А чого ти не береш? А в мене місця нема. Так, стривай, камінь можна поскидати. Чи не можна? Давай трохи скинемо. Дай мені оце. Так, мені треба було дробильня. Давай поки що дві. Скасувати про... Давай це. Чого ти не стаєш? Та ти... Ось так, і... Дерева трохи не вистачає зараз. Ми в нього і заберемо. Дай сюди. Тепер вистачить? Чуть-чуть. Дай ще трохи. Є. Робимо подвійну. Так. Де воно? Давай, ти теж пиляй. Все, тут пішло. Це в нас... Це з каменю. Окей. З каменю я заберу. Поставлю ось так. А це з дерева було. Давай. Ось так, якось покрасивіше. Стривай, стривай. Там було фундамент, підлога. Королівський плак, квадрат. Не те, трава, підлога. О! Майстерні. Воно? Або таку, або таку. Майстерня. Вам теж майстерня? Я вже не пам'ятаю. Могли змінити. Покриття майстерні. Ой, як чудово! Ой, як чудово, то різнокольорово. Давайте ось таки. Так, так, так.
влізло. Добре. Перевіряємо. Так, є. В обмеженій кімнаті. Стіни. Точно, точно. Їм треба стіни. От ти. От ти гівно, а? Стривай. Мені ще трохи посунути. А тебе повернути. Ти повернешся чи ні? Ах, не хоче. Десь так, тоді це. Давай сюди. Сюди. А цей ближче не стане, бо він розгорнутий. Угу. Давай ось так. Тебе не впихнеш. Зараз щось придумаємо. Так, влізе? Майже. Майже влізло, але не влізає. Стривай. Так, і стіну. Там треба. Давай оце приберемо. Так. Ось це приберемо. Це трохи сюди і трохи на себе. Ось сюди. О, да, хай так буде. І там все одно не стає. Ну ти. Ай, ніяк. Взагалі ніяк. Серйозно? А ось отак. А якщо тебе отак. Ще отак. І трохи тебе. Ось так. Можна? Ну, будь ласка. А якщо так? А, тут стоїть. Чи воно так не працює? Стривай. Так, підлога є. Він не зараховує кімнату. Лісопильням заважає. This will not work. Каже, не буде працювати. Стривай. Так, буде пр... Хто так ставить? Боже мій. Та тепер ненавиду. Це і оце приберу. Скажи, працюєш? Так, ти ні. Ти не працюєш так. А ну вийди, розбійнику. Працюєш? Працює. Тепер якось це все запхати. Не хоче ніяк. Як тебе щоб ти працювало, а?
Наприклад, так. Так. Вхід до замку заблоковано. А ти ж... Стривай. Так все гарно було, а? Давай. Добре. Хай буде, як ти хочеш. Господи, вже вмовили. А це сюди. Ну, є. Є. Працює? Працює. Все, гаразд. Тож цей ми, мабуть, поки що сюди. А кам'яний? Не знаю, влізе, не влізе. Біля віконечка. А, давай так. Так, це розпхали. Працює? Три. Все добре. Так, камінечки в мене нема. Є. А той не працює. Давай сюди. Все. Обидва. При цьому. Світло. Може летюч? Може таке? Ще приколі всякі є. Ні, стривай. А, світильники на стінах. Можна якось подивитись? Отакий. Так, там не стане. Сюди. А з чого він там робиться? Мідний злиток. О, переводняк, який я роблю. Ану, стривай. О, прикольно. Все підсвічує, все видно, все добре. І сюди не пройти, ну нічого. Так, там зробили. Тепер ось це. Давайте ми їх сюди. Ось так. Ага. Чи може навіть отак? Ось так. І тебе. Є. Що ж, тепер... Давай тобі... Стій. Фундамент. Який тобі треба? Підлога кузні. Підлога у Єдія. Такий чи такий? Ну, покажи. Прикольно. А такий? Не дуже, як на мене. Давай такий. Опача. Отак. На всяк випадок. Стіни робимо такі ж. Не робимо. Ой, що ж... Я пам'ятаю, точно, розробники спеціально так робили, щоб станки не співпадали з клітинами, щоб люди вмикали свою уяву, але не сильно били розробників. Так, працюєш? Все, запрацювало. Чую камінь? А, я розбирав. Сортувати. Нема чого передавати. Так, у мене вже сталюка є, до речі. Світильники треба сюди. Вікна тут не треба. Шпалери, сходи, стіни, потім світло. Може щось інше? Летючий. О! Ля! Нічого собі!
А для кузні не дуже шикарно буде. А нехай за те, як світить. Для себе ж роблю, не для когось. По-багатому. Текс. Що в нас ще? По станках, стриваємо. Щоб сюди втулити, щось хочеться поставити. Просто раніше я ставив отой, що був. Як його, який шукав мені, але тепер він не потрібен. Дубильня. Навіть не знаю. Кров, до речі, можна було б зробити, поставити, щоб вона тут, хоча вона скоріше потрібна там біля цього. Так, мені оце не потрібно. Давайте його поки. Давай його за межі сюди. Я тут приберу. Хто ж так робить? Хутко. О. Сам себе в стелі лишив. Коли знімаєш хоч одну стінку або як його? Фундамент, у тебе зникає повністю криша, дах. Так, хай тут буде. Такий виходиш. Оп, вмикнув. І пішов, куди тобі треба. Так. Тут я не буду закривати отак. Це мені. Підійшов, подихав свіжим повітрям і пішов метал обробляти. Олень, пішов би ти звідси, а? Так, цей мені алхімічний інгредієнт. Треба, не треба. Демонтує його, нащо мені він? Ще мені треба. Станки. Точно. Так. Це фактично є. Там буде потім інший, наступний. Ремесла. Простий верстат. Давайте думати. Так. Це я приберу сюди. Так, це кравецький. Кузня, сталь, до речі, і сірка. Сталь і сірка, це все тут. Сталь є. Вставай, куди побіг? Сірка є. Оу, май. Це ж... друже мій. Доведеться перебудовувати. Стривай, якщо я заходжу. А давай так. Тоді... починається все спочатку. Алхімічний. Йоперний бубін. Кузня. Я клав оцей красивий. Але тепер сюди це падлюка не стане. Робити ось так десь, мабуть. Давай. І так не стане. Давай ось так. І я, мабуть... фундамент. Підлога кузні. Давай ось так. Що заважає? Мала скриня заважає. Відійди, будь ласка. Підлога кузні. Серйозно? Мідяхи? А, є, 200, все нормально. Все є. Не панікуємо.
Робимо так. Стіни. Та що таке? Ну що ти будеш робити? Знову щось заважає. Знущаєтесь з мене. Ось так і ось так. Так, якщо я зайду, наприклад, от я забіжав, зайшов, короче. Господи. Тихо, ти що тут, дурний, сказився. Оце розберемо. Це розберемо. І оцю стіечку розберемо. Це ми. І оце ми робимо ось так. Люстра. Десь, а де в нас центр? Оце. Щось якось воно дуже габаритно стало тепер. Давай сюди. От мені ось тут, будь ласка. А туди ми щось інше поставимо. Так, давай поки що цей присунемо сюди. Мідяха, да? Ага. Дошки. Мідяха, це все мідяха. Пакели, дошки. І навісні з мідяхи. Давай з дошок, бо їх більше. Стривай. Різний колір можна. Можна різний колір. Давай якийсь. Чого ти так лагаєш? Ти що, знущаєшся з мене? За одного факела? Гра! О, ти змогла причепити, нічого собі. Давай на... Ось так. Буде так, гарніше буде. Тик, це є. Хай там буде. Зайшов, тут така краса. Що в тебе є? О, мій любий друже. Де? Де сталюка? Де ти? Так, що ж, дошки треба. І все? І все? Та забирай. Так. Ти сюди. Ти сюди. А, 20, не вистачає трохи. Давай сюди. Якось не так, як треба стоїть. Ось так. О! Ти диви, наковальня, прес. Ленточна тяга. А що робимо? Меч в мене є. Сокири. Це все з металу, звісно. Давайте косу. Хочу косу. Пішла справа, 40 секунд, хвилин кажу. Добре, що хвилин. Так, сортувати. Так, мені треба дошки. Стривай. Працює? О, клепа. Так, тобі більше не треба, дай мені сюди. Бо я тут будую. Що там в нас далі? Виробництво. Простий верстат. Прости верстат, куди тебе встат? Давай. Автоалхімія, це окремо. Це... Бавовни треба, у мене трохи було, але мабуть не вистачить. Ті, це кузню я поставив. Прости верстат. Диви сюди, кажу. Чи так? Давай його, може, сюди? Ось так. Тебе. Ось так.
А у мене буде на бавовну? 28. Де я клав? У який? Бавовна... Бавовни щось не бачу. 4. Тільки 4 і все? Більш нема? Не-а. Немає. Що ж, тоді ми ставимо оцей. Бавовну вже трохи пізніше. Це мені рафінування. О, ось цього хлопця треба. Він найкращий друг. Мій хороший. Переїхав на нову хату. До речі, про речі. Я тут привозив. Не тут. Не тут. Та теж не тут. Та де вони поділись? Ось вони. Забрати, переробити їх треба. Та ти диви. Давай, ти сюди. Ти сюди. Ти сюди. Я чесно тебе кинув. Так, те. Сортувати. У мене такі, так? Може залишити, бо ті у мене покоцаються, щоб я ці... А, я ще мобу не від... Давай, це сюди, це сюди. Угу. Так, дошки, давай я заберу. Мідяху заберу. Це хай валяється. Це заберу. Камінь хай валяється. Чекай, давай заберу теж. І це заберу. Все заберу. Траву залишив тільки. Не, стривай. Швидка передача, травичка пішла. Де в нас тут? О, це. Так, відсортували. Нормально передалось. Непогано. Так, в мене залишилось... це є так. Чавити, чавити. Давай теж сюди поки що. Потім окремо кімнатку зробимо. Акс. Це є. Паперовий прес. Оу, давай. Може тут він і стане, а? Диви, як... Ну, ні. Ні-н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 і. Не сюди. Давай так. Дослідження. Не вистачає. Тваринна шкура і камінь. Тваринна шкура в мене була десь тут. Не вона. Теж не вона. Стривай, отака. Тварина. Камінь. Серйозно? 30 камня. Та пройди ж ти, господи. Де камінь? Ось він камінь. Є камінь. Не питай мене чому, не питай навіщо. Вітер в дупі свище. Тикс. До речі! До речі про речі. А в мене є місце? Є в мене місце. Давайте. Ось це. Ось це. Це ми не беремо. Ось це. А, де ще? Тут немає. Тебе? Тебе я забрав. Так, тебе я все забрав. А в тебе є? Книжка. Є. Добре. Ой! Ой, іди сюди. Ой, іди сюди. Та чого ти так на станках? А, бо він в перший раз їх роздупляв. Добре, давай, що в нас? Криниця. Тут можна наповнити водою тару. Прикольно, але зараз не треба. Вікна. Набір вікон. Безжальний мідний вже не треба. Заклинань. Ага, на 4. Оце добре. Все?
Так, книги. Килим Дюкс. Колекція килимів. А де вони? Колекція килимів. Острова, це з якої? Студія. Стіл до... А, це стіл досліджень. Студія? Студія. Треба студія. Стіл досліджень вже не треба. Окей. Окей. Ну тут майже все відкрито. Тобто має бути наступний рівень, а в мене його зараз нема. Тоді ми це скидаємо. Пішов, пішов, пішов. І ось це теж сюди. Давай сюди штанці скину. І ось це. Це він не скидає, не хоче, бо місця нема. Місця нема, бо тут монетки, і тепер є. Все. Тебе. Добре, хай так буде. Так, сюди. Не треба. До речі, де? Ти-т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 и
Так, у мене ще є основна, так і основної к'юшечка. І єшечка. К'ю. А єшечку, я пам'ятаю, вона працює десь отак. Стривай, дай. Та що ти? Та чого ти так лагаєш, госте? Так, тепер не лагає. Окей, дамаг пішов. О, тепер нормально, по кругу. Оце! Це ми нарубаємо, стривай. Давай, ось так, а ну, оце хай отак буде. Метала потім наберемо на останні. Зброю, тепер скільки? 46. О, ха-ха! Готуйся, курва, я тобі... Чого мені стільки оленів вдома бігає? Пішов звідси? Гоу! Подлюка, ти диви. Знов прискакав. Іщез. І прискакав, іщез. Ну, стривай. Ще якийсь зачарований. Оу! Може, двері закрити? Звідки він взявся? Тварина шкура. Добре. Так. А це не щез. Ну, давай я, може, переставлю, бо він щось якось глючний. Може, потім пройде. Тут немає. Зі станка лізе. Трава. О, трава і тирса. Боже, нарешті я позбудусь оцього... Чого я знову з книгою бігаю? Стол досліджень, до речі, безжальна мідна булава. А її можна переробити. Давай сюди. В мене вона є. І трава зараз. Оце добре. Так. Тирса, тирса, тирса. Це була тирса. В мене тирси як гівна. Оце прикол. Оце зараз піде. Це. Давай. Тримай тобі тирсу, траву. Займайся. Я тобі довіряю цій справі. Давай тут трохи тут полежиш. Так. Що ми ще не побудували? Перевіряємо. Є. Окрім цього. Поки що те-те-те, це і все є, це все. Цього нема. Але там треба бавовняна пряжа, це треба робити. Так. Ткацький верстат. Нитки в мене були. Бавовняні нитки. І паперовий верстат я поставив. Давай. Ткацький верстат.
нитки. 66 штук. Легко. Беремо. Йоп, туди. А куди ж тебе стромити-то, а? Давай отак. Стій. Ти відійди. Ти підійди. Бо схоже зараз буде... Щось не по-нашому трохи. Давай отак. Так, це ми поставили. Це я поставив. Це ми поставили, а це я поставив. Ну, порішали. Це. І це мені по завданню. Могильна є, камінь є. 20 драгоцінного пилу. 20. Тривай. А що тут робиться? Ух ти ж йо. І це робиться. Так, давай сюди поки що. Хлопок! Бавовна! О! Ти ж, олень, ти мене вже заколупав, чесно. Це ж бавовна? Насіння, це квіти. Окей. А що ще там є? Я краще... Стип. Оце мені треба. Так. Бавовна. Пішла в хату. Угу. Тобто, якщо трави не докидувати, то можна все покласти сюди. Акс. Кура і ось ця полин. Полин, давай. Оу, телепортації. Траву не кидати, головне. Так, оце заберемо одразу. Нитки, тканину. Це сімена, насіння. Вибачаюсь, це було насіння. А ось це заберемо. Ось це заберемо, це кристалики. Книжки, це для студії. Все, це нічого не треба. Давай, так, стривай. Тут. Нічого цікавого. Хай там і стоїть. Тож, скидаємо сюди. Це не треба. Скидаємо оце. Це як... Та дай сюди, господи. Ось так. Це скидаємо. Посортуй мені. Паспортуй. Таке, шкіра є. Таке трохи додали. Цієї ще нема. Полин десь був. Полин десь був в мене. Я бачив. Я щойно бачив. Я ж... І ніхто ж не підскаже. Полин, де ти? Містер Полин. Я вже й забув, як воно називається. Та ну був же ж. Я пам'ятаю, я підбирав. Он воно в мене! Боже, ношу з собою, не знаю, де воно. Все, давай сюди. Все, є. Нитки. Та в мене ниток наче вистачає. Давай ось так. Ось це я теж сюди кину. Так. Стривай. Тут мені вже нічого з цього не треба. Ну, хай буде. Мало лі. Дошки. Це сюди. Паперовий відпрацював вже, так? Можна ще травички докинути. Тут була трава. Ось вона. Давай це сюди. Ану. Ти їх вже два. Пішов працювати. Слухай, ти не задовбав. Падло. Так, ну це і працює. Буде в мене магічний станок. Може потім, коли вийду з гри, то він зщезне. Цей олень.
Що ми маємо? Побудівельних. Мати. Трісон гейт. А, мені ці ще повідкрива. О! Нічого собі. Це тюремні. Слухай, дай подивитися. Я не буду ставити, я тільки подивитись хочу. Дай мені злиток. Як воно вигляда? Така реально тюремна. А це, щоб слуги не відчиняли. Угу. Стривай, а це? Та де ти, господи? Ага. Прикол, реально тюремна. Двері... Все, я зрозумів. Ну, прикольно. Прикольно придумали. А, давай сюди. Нема заліза. Ось тут можна почепити освітлення і таке. Ось так. Світи? От, якраз над станком. Все як треба. По техніці безопасності. Безпеки, вірніше. Так, тут такі, все нормально. Ну, я б, звісно, замінив би на інші. Давай, може, на... Може, такі? А ну, стривай. Ти там що, у мене, дошки? This will not work. А, тут ж, стривай, тут треба прибрати оце. Є. І жовтий. Чи, може, красний? Ну, давай. Давай красний, може. Ну, наче вся така, а? Бо тут якось цей фіолетовий не в тему трохи. Розберемо. Розібрав. Чи може такі почіпляти, а? Мідяху, правда? Жаба дали. Ось так. Ну, не знаю. Хай так буде. Якщо будуть якісь ідеї, напишіть коментар. Так. Люстра висить. До речі. Дай сюди. Над самим серцем. Ну, майже. А воно таки не стає, а? Чи стає? А-а. Не вийде поставити рівненько. Ну. Чи вийде? О, прикол! Реально прикольно. Нехай буде. Наче так і потрібно. Так, що там? Цей маслає. 23, де треба 28. Я пам'ятаю. Давайте тепер сюди заглянемо. Дошки це я бачив. Тут нічого не треба, і тут теж нічого. Тому... Щось я все ж таки забув. Так. Зроблено. Зроблено. Окрім цього, робиться. Алхімічний. Есенція крові. Трава, я тут нічого не кидав. А-а. Можна мені? Ось так, дякую. Алхімічний. А може туди його, а?
Да давайте його сюди. Заходиш, тут тебе алхімія одразу така. Чи отак? Ні, краще отак. Оп. Вибуховий пакет. Хілочки, бутилочки. Захист часнику. О-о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 -
пам'ятаю. Опір святості, зілля заклина. Боже мій, від часнику можна захиститися. Так, стривай. Трава, кістки, щури. Шкіра, трава. Це те ж саме, тільки з іншої. Пекельний ріг. Підсніжник. Рибна кістка, до речі, можна скинути. Підсніжник, міг з водою. Черепки, соняшник. Пляшка води нема. Підсніжник і пекельний ріг. Підсніжник і пекельний ріг. Стій, поки не пішов. Замок, фундамент. Де у нас була алхімічна? Покажи. Ой, який гарний, а, ти диви. А ти який? Ну, теж непоганий, мені цей більше подобається. Ох, красота. Стій. А стіни хто буде ставити? Я? Я. А сука, вона не стає? От ти падла. Розробник, падла! Ну, хоча б дві. Так, пекельний ріг і підсніжник. Так, підсніжник є. Пекельний ріг там був ось такий. Є. Пляшки. Сріблу заберемо туди. О, кров заберемо. Кров заберемо. Сортувати. Серце заберемо. Ще раз сортувати. Так. З цим справились. Тут насіння, пляшки, рибки. Дай, віддай. Потім ще будуть нові. О, пацюки. Казковий гриб. До речі, можна монети покидати сюди нафіг. Є. Тут є щось? Сортувати каміння. Ага, тут ні. Я ж виклав. Ага. Це воно взялося. Давай сюди, щоб я не тягав насіння і рибу. І шкіру. До речі, я не поставив обробник шкіри. Я згадав. Так, домінування, сховище, ремесло є, рафінування. Ось воно. Ось це я не поставив. Куди тебе припхати, а? Десь поряд, щоб ти був, але щоб не заважав. Так, давай ти сюди. Ось так, а тебе віднесемо в АТБ. Це є. Нема тільки ось цих могил. Це трохи потім. І ось це теж потім там на вулиці. Це я поставив. Дослідження. Іншого в мене нема. На телепорт я могильний пил тільки не зібрав. Він в мене аж там. Ось він. Мені треба тільки 4. Ну, нехай так буде. Портал. Куди його втулити-то, а? Він же ставиться... На вулиці... О! Хай там буде, я потім переставлю. І взаємодіяти. Так. Це мій особистий. Отримати. Yet another accomplishment. Кам'яна труна. Оу-ля-ля!
Кам'яна труна. Ось вона. Неочищений аметист. Неочищений. В мене є. Це не воно. Це ж не, теж не воно. Та не туди ти заліз, ти, господи. Неочищений аметист. Є. Опа. О, в такому ми ще не спали. Ти диви. Прикольно. А давай. А де? Давай трохи, трохи далі. Ось так. Стривай, а це я знищу. Тримати. Труна прислужника. Та стривай, труна прислужника. Оце розумію, батискав. Прикольно. Труна прислужника. Де? Есенція величної крові. Мені треба побудувати. Есенція величної крові. У мене... стій, я приносив. Де я дів? Питання. Ось вона. Є. Навіть 6. Стривай. Скло... Зміцнена дошка 8 штук для апгрейду. А мені треба прислужника. Давай тут. Ось так, щоб можна було пройти. Так. Відчиняй, відчиняй. Так, я взаємодіяв. Окей. Отримати. Домінуючий стан. Та боже мій. Де ти? Так, домінування. Екстер'єр. Водопостачання. Не воно. Що таке універсальне? Це картини. Фундамент. Де ти? Застосуйте домінуючий стан. А, все, все, я зрозумів. Стій, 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 стій. Це не тут, це... як воно вибирається? А, сила вампіра. Ось вона. Так. Міша, вовк, миша. Криса, пацюк. Щур, крапля крові. Ось, давай. Давай ти сюди. Що ще буде? Давай замість... Та йохта не... Давай замість тебе ось це. Тобто я такий... Оп! Оп! Домінуючий стан. Додаю вам здатності спокусливості та дозволяю вам причарувати ворожі цілі. Ви не можете застосувати звичайне закляття, перебуваючи під дією домінуючого стану. Це, звісно, прикольно. А, он, стривай. Поцілунок вампіра. Заклинання, яке з часом завдає магічну шкоду зачарувати людину, коли рівень його здоров'я впаде нижче 30%. І він потрапить під ваш контроль. Підемо полювати, але вже не в цьому відео. Ну, це мій стрибок. Ну що ж, я зрозумів. Знімемо поки що. Так, я йшов сюди. А, мені треба скинути оце сюди. Оце я приніс. Пляшки з водою. А, у мене були. Куди я їх дів? Я не пам'ятаю. Як завжди. Сюди не міг? Не міг. Сюди. Та не сюди, а сюди. Теж не міг. В коня! Я запхав все в коня. Згадав. Кінь. Ой, чи той кінь стоїть. Що ти робиш? Зупинися. Віддай. На 5 годин життя. Та тобі вистачить. Тебе раніше вб'ють. Я по собі знаю. Мене вбивали.
Так, давай. Так, не натискати головне. Угу. Від часнику я візьму. На що ви мені сюди це попхали? У мене б хілочку якусь, але у мене поки що не... А, щурів! Я ще... О, сюди. Трава і кістка. Трава і кістка. Трава і кістка. Кістки... Кістки нема. Дошки, камінь. Що мені ще треба? Вони ходять... Ну, я не піду вже. Так. Прикольно. Стривай. Дай подивитись. Та дай подивитись. Та що ти робиш? Де? Де можна подивитись, щоб стінку побачити? Де у мене гола стіна? Он там. Диви, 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 яка... Атака. Це якісь підземелля. Така. Це я не можу. Ці ми вже бачили. Можна побілити все. Так, це не треба. Це можна отаку. Та таку. Ну, ці, звісно, такі серйозні. Давай, сходи. О, йоханий бабай. Нічого собі. Місця нема, тут я просто поставив так невдало. А може таку? Хо-хо-хо! Ви чого? Подуріли? А таку? Скромненьку. А, треба на землі. Чи що? Паперовий. На вулиці. А, ну я там не розширювався, тому там... Ауч. Ну прикольно. Можна буде потім... Ну тут зараз місця нема, я потім розширюся, можна буде будувати. Буде будувати, буде будувати. Так, нічого не забули? Колодязь. Зараз не потрібно. Ліхтарики. Ууу, що я можу сказати? Непогано ми сьогодні погасали. Ану. Все. Прокидайся. Приколь. Так, що ви там, наробили мені паперу? Давайте ще наостанок відкриємо парочку. Арбалет мисливця. І... Simple Carpets. Це що таке? Це коврик? Серйозно? Це коврик? Килими. Так і є. Можна такий покласти. Такий. Ого, сувій килому. Нічого собі у вас запроси. Серйозно ви, людина, дивлюся. Сувій килому, це все отдельно. Окремо. Це. Будемо прощатись, мабуть. Тут я все поклав. Це сюди. Так, пішло робити. Тривай. Це сюди можна розкидати. Це що таке? Мутант... Ой, ні. Вибачте, заматюкався аж.
А це сюди можна перенести. Добре, давайте зараз розпихаємось, щоб... Оце я не знаю, куди піг. Поки що нікуди. Це заберу. Оце заберу. Тут нічого не беру, сортуй. Сортуй. І тут нічого не беру. Швидка передача, 24. Все віддав. А, ось це ще. Давай це сюди. А цей сюди. Стривай. А що мені не вистачило? Зміцнена дошка 8 штук. У мене було десь 4 або 6 штучок, це я точно пам'ятаю. Я, можливо, кинув навіть у якийсь станок. Я навіть знаю, у який. Деревообробний. У вас я нічого не кидав. Вон вони. З залізного злитку робляться. Так, де сюди? Ти теж дай сюди. Чо такое? Примарний гриб. А нащо він мені? Можна переробити у станку. Боже мій! Зупиніться переробляти все! 6. А мені треба 2. Три злитка. Мені не вистачить. Ну! Не вистачить, то не вистачить. Так. Давай сюди я скидаю це. Камінчик я скидаю сюди. Пиляку давай сюди поки що. Це. Буква ЦЦ. Так, сюди нічого не треба. Шкіру, звичайно. Потім. Це сюди, це сюди, це сюди. Це сюди. 20. Твою ж наліво, а? Там тільки злитки треба. Так, тут працює. Ну, нехай працює. Тут така не треба. До речі, дай мені десь так. Я оце сюди покладу. І це теж сюди, щоб воно не заважало, а це сюди. 62. Слухай, а це мені на що? Давай трохи зробимо, хай так буде. Бурдюки потім зробимо. А чого я з собою тягаю? Глю. Ось так. Так, тепер. Чавильня. Це сюди. Поки що я не вмію, але я зможу це робити, коли я за... Стравай. Я зараз вмру. Ось так. Можна мені одне? Все, роби. Все, добре. Це так, хілечка є. Що ж, все розкидав, що мог. Розставився, заселився, все добре. Окей. Патеньки. На цьому дякую. До наступних зустрічей.